Краса величних Карпат ще не залишила байдужим жодного відвідувача. Зимові походи в гори ваблять справжніх романтиків і любителів пригод своєю білосніжною красою, за якою ховаються кілометри складних і нерідко небезпечних стежок. Щороку в зимовий період інформація про те, що в Карпатах хтось заблукав, з'являється чи не щотижня. Якщо влітку як губляться туристи, то це і збільшує час пошуків, людина не замерзне, її можна шукати і добу, і дві, то взимку цей час скорочується іноді і до години, адже мінусові температури і треба якнайшвидше знайти ту людину. Ну і в більшості випадків вона загубляться люди взимку, ті, які катаються, займаються фрірайдом, тобто вони спускаються десь в тумані, вже втрачають орієнтири і в подальшому доводиться на допомогу виходити рятувальникам. Орест Когут, відомий вкраї гірський гід, каже, що здебільшого люди в горах губляться через самовпевненість. Маршрути їм здаються легшими, ніж є насправді. І нерідко туристи забувають про примхи погоди. В горах вона може змінюватися з неймовірною швидкістю. Але маємо розуміти, що в горах все дуже різко міняється. І взагалі Карпати – це така суцільна, мінлива зона. Да? Тобто ми бачимо, що у поляні зелена травичка – тут уже на північних схилах хребту синяк сніг, дивимося навпроти, снігу немає. Тобто маємо враховувати мінливу погоду. Отже, для того, аби зимові мандри не перетворилися на проблему, до походу треба підготуватися заздалегідь, промоніторити погоду і, якщо прогнози не втішні, краще мандрівку відкласти. Наступний етап – одяг та спорядження. Вони обов'язково мають бути розраховані на мінусову температуру. Якщо ми говоримо про безпеку – це, відповідно, те ж саме їжа, тобто не виходити без їжі, без води, не виходити так, щоб нікого не попередили, тобто попередити друзів, родичів, батьків, коханого, що я пішов, куди пішов. Варто вивчити логістику, тому що і не тільки точки старту, точки кінця, якщо вони різні, але і додаткові можливі евакуаційні маршрути і повернення. Обов'язково перед підйомом про похід варто попередити рятувальників. Для того це робиться, аби рятувальники знали, яким туристичним маршрутом ви виїхали, куди ви будете йти, порадили вам необхідне спорядження, адже бувають у нас там і скелясті місцевості, і місця, де сходження лавин. Порадять, який прогноз погоди, ні в якому чині це на персональні дані не впливає, вони нікуди не розповсюджуються. Це лише для вашої безпеки, для безпеки самих туристів, для того, щоб рятувальники в подальшому знали, в яку місцевість висуватися. Адже якщо ми не будемо знати, куди ви пішли, це досить такий збільшить час пошуків. Якщо все ж таки так трапилося, що в горах ви заблукали, ні в якому разі не панікуйте. Роззирніться і перевірте навколишню місцевість на наявність знайомих вам орієнтирів. Погляньте на свій мобільний телефон. За наявності зв'язку ви можете встановити ваші точні координати, повідомити їх рятувальній службі і чекати допомоги на місці знаходження. Якщо ж зв'язку немає, потрібно рухатись далі. До речі, за сприяння Чеської Республіки було встановлено точки порятунку. Майже на всіх маршрутах у нас знаходяться точки. Якщо людина заблукала і бачить перед собою яскраво-жовтий вказівник, на ньому буде вказано номер цієї точки порятунку. І якщо є телефонний зв'язок, то достатньо повідомити рятувальникам цей номер, і вони вже будуть знати, де ви знаходитесь. Це дуже нам спрощує пошуки, адже ми вже відповідно знаємо, в якій місцевості людина знаходиться. Здебільшого, історії з порятунку людей, які заблукали в наших горах, закінчується хеппі-ендом. Проте є й чимало трагічних випадків. Спочатку 2020 року вже було здійснено 250 виходів та виїздів в гори, в ході яких було врятовано 260 чоловік. Із цих чоловік 176 – це надання домедичної допомоги. Тобто людина йшла, десь підскользнулася, впала, можливо, собі ушкодила якусь кінцівку, чи людині стало зле, тому рятувальники виїжджають і для надання допомоги. Вже в кожному відділенні у нас є фельдшер. Щодо пошукових робіт, то було знайденими рятувальниками 84 людини. Це саме пошукові роботи, коли люди йшли, губилися і вже в подальшому допомогу їм надавали рятувальники. І насамкінець запам'ятайте, гори помилок не пробачають. Тому якщо не впевнені, краще від походу відмовтеся. Гострі враження чи гарні світлини життя не варті.